У бронежилетах і касках у Дніпрі майбутнім журналістам розказали, як правильно поводитися в районі бойових дій під час роботи. Студентам ДНО розповіли про різницю між військовими та воєнними медійниками, нагадали про табуйовані теми під час війни та дозволили відчути захисне спорядження. На тренінг завітала і знімальна група відкритого. Ви можете його підігнати під себе, так як він свій, тому що у нього є. Як по боках, так зверху наліпки. Спецкор інформагентства «Армія Інформ» Тарас Грень розказує, таке захисне спорядження важить до 30 кілограмів, а коштувати бронежилет з каскою може до 3000 доларів. Першою наважилася надіти на себе жилет першокурсниця Вікторія. Дуже багато на плечі дави. Тобто воно як рюкзак, звичайно, але і спереді, і ззаді щось є, воно так. Але рухатись можна. Мені жилеті так комфортно, але коли вдягаєш каску, думаєш, зараз тебе трохи щось прилетить. Досвідом роботи в умовах війни ділилися кореспонденти інформагентства Міноборони «Армія Інформ». Кажуть, із дніпровськими студентами зустрічаються вже вдруге. Видно, що це професіонали, які хочуть працювати, які хочуть набувати журналістської майстерності і розуміють, де вони, що вони хочуть робити. Наша молодь, яка приходить нам на заміну, то дуже хочеться, щоб робота приносила їм користь, щоб вона була для них цікава і вона була для них безпечна. Учасники тренінгу склали список речей, які згодяться журналісту в районі бойових дій. Зібрали аптечку, дізналися, як правильно поводитися на передовій. Тренери поділилися власними історіями з фронту та дали практичні поради. Каска не має на вас кліпатися. Коли вона закрита, помахали головою, вона має бути у вас на голові. Тобто ви біжите, вона не має з вас злетіти, вона не має з вас пасти. Тарас та Євгеній з власного досвіду знають, як висвітлювати збройні конфлікти. Знаннями з майбутніми медійниками діляться охоче, хоча зізнаються, на освітянській ниві новачки. Ми тільки розпочали цей курс, може освітній, може щось з цього вийде, може ми з Тарасом Петровичем знайдемо себе як викладачі. Наразі така зацікавленість з боку студентства і викладачів факультетів журналістики є. Ми тільки за, ми відкриті до будь-якої співпраці, і якщо от університет захоче, то у нас є підготовлений курс лекцій для того, щоб читати по військовій журналістиці, по військовим дисциплінам, починаючи від етики поводження журналіста в військових колективах і закінчуючи власною безпекою, безпекою всього колективу знімальної групи. Студенти говорять, зустріч корисна. Наступного разу обіцяють прийти з друзями. Думаю, в наші часи це дуже корисно знати такі речі, як поводити себе в бойових діях, особливо під час, будучи такою, знаючи таку професію, як журналіст. Це може бути дуже небезпечно, тому ми думаємо, що може бути дуже корисно, особливо для першого курсу, знати це ось одразу на нашому етапі. Я хочу бути військовим журналістом. Я не боюсь, тому що життя одне, і тому треба робити, старатись для нашої країни, тому що у нас дуже багато людей, які готові захищати нашу країну. Подібні зустрічі організовує Центр журналістської солідарності у Дніпрі. Там надають журналістам матеріальну, технічну, інформаційну, юридичну та психологічну допомогу. Крім того, у центрі можна взяти на прокат бронежилети та шоломи. Користування безкоштовне, але максимальний термін – це місяць. Обов'язково це повинен надати той, хто звертається, заявник, надати копію своїх підтверджуючих документів, а також прес-карту. Контакти центру на ваших екранах. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».